Трохи більше 130 гривень, 2-3 дні очікування і незвичайний подарунок близьким, колегам або друзям готовий. В «Укрпошті» розповідають, можуть зробити марку до ювілею, до річниці весілля, до професійного свята, до будь-якої пам'ятної дати або безпосередньо із зображенням замовника. Для себе напечатали вже марку, заказала, да, подобрала от в українському стилі, ну і подумаю заказати там для своїх рідних, для сина, наприклад, з яким-то там музикальним стилем, з музикальним інструментом. Якість та презентабельність власної продукції в «Укрпошті» гарантують. Працювати можуть ще й з підприємствами. На марках готові розмістити будь-які логотипи або торговельні бренди. Такий собі ефективний інструмент маркетинга для організацій та компаній. Точно так ви можете ці марки в тому номіналі, в якому вони існують, наклеювати на конверт і присилати аналогічно любим конвертам. В «Укрпошті» кажуть, до власного професійного свята, що у жовтні зробили марку для мера Дніпра Бориса Філатова. Міський голова тоді відреагував іронічно, про що написав на своїй сторінці у Фейсбук. Ко Всемирному дню почти колеги з «Укрпочты» выпустили марку с моим фейсом. В шутку, конечно, но абсолютно настоящую. Говорю, это намек? Отвечают, какой? Ну как в старом анекдоте, плюнуть, размазать и отправить куда подальше. Смеются. Нет, Филатов должен быть объектом филателии. Обожаю почту. Почта – это всегда эмоции. Надежда, ожидание, желание заглянуть в запечатанный конверт. Почта и город. Город и почта. Всегда неразрывны. Спасибо, друзья. Но больше без таких подарков. За рік в «Укрпошті» виробляють понад 200 видів маркованих і немаркованих конвертів. Близько 100 сюжетів художніх та стандартних поштових марок. Деякі присвячують державним святам, історичним подіям або важливим спортивним заходам, що відбувалися в Україні. Євро-2012 – это арены, на которых проводили. Вы видите, у них даже штемпели разные. Вот это считается как уже эксклюзив. То есть люди, которые есть люди, которые даже собирают вот конверты со спецпогашенням. В «Укрпошті» кажуть, свою продукцию выпускают массово. Проте існує чимало марок з обмеженими тиражами. Деякі з них досить дорогі, рівноцінні покупці квартири або автівки. Інші можна знайти тільки в приватних колекціях. Ціна визначається її станом. Наприклад, марка «Святий Грааль». У світі таких всього дві. Одна зберігається в публічній бібліотеці Нью-Йорка, інша в приватній колекції. За скромними оцінками фахівців, ціна одного поштового примірника може доходити до 30 мільйонів доларів. Анна Вернігорова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.